Ми можемо міни поділити умовно на такі категорії, як міни противотанкові міни, протипіхотні міни, мінометні міни. Наприклад, міни протипіхотні ми можемо також поділити на дві підкатегорії, які маскуються на поверхні землі і маскуються в ґрунт. В ґрунт маскуються міни ПМН, протипіхотні міни наземної дії. ОЗМ-72, відома міна, також маскується в землі. На поверхні ґрунту маскуються такі міни, як МОН-50, пелюстки, просто пелюстки, це якби ми так їх називаємо. Насправді повноцінна їх назва ПФМ, протипіхотна фугасна міна. Шарики – це ракети розносу Х-59, це кульки 136 В3 по класифікації особи припасу. Це дуже небезпечний боєприпас, там всередині дійсно є кульки. І ворог застосовує при обстрілі автоцистерн, таких, те, що може запалитися, шарики вольфрамові всередині, вони нагріваються, можуть пробивати і запалювати будь-які предмети. З літака я знаю, що можна так мінувати, але найбільше ворог застосовує систему залпового вогню. Ці урагани, смерчі, оце воно застосовується, вилітає там відстань до 70-60 км, і вони вилітають, розповсюджуються на будь-яку поверхню, будь-де вони можуть бути. Будь-яка міна, коли вона встановлена або на поверхні ґрунту, або в ґрунті, вона з всіма саперами ДСНС, вибухотехніками МВС, вона розцінюється як міна-пастка. Тобто, якщо це протитанкова міна кругла, вона встановлена в землю, все одно її під час роботи з нею дотримуються певних заходів безпеки, її обкопують, дивляться, чи немає нічого з-під низу. Навіть якщо немає нічого з-під низу, ми за допомогою кішки їх підриваємо, вони роблять певні оберти. Ми вичікуємо від 40 хвилин до години, тому що в таких боєприпасах встановлюються додаткові механізми, які спрацьовують від перевертання або на ультрафіолет, коли відкручується підривник. По книжці ніхто не працює, тому що це буде легкодоступно. І тому вони ховають їх в ґрунт на відстань 50 см, можуть класти дошки, щоб наші металодетектори їх не знаходили. І проходить певний проміжок часу, вони піднімаються на поверхню ґрунту. Якщо брати з научної точки зору, то кожен вид боєприпасу, який перебуває в ґрунті, він за кожен рік піднімається на 1 см. Тобто ця міна може бути замінована сьогодні, а може вилізти через 10 років. Будь-який предмет, який лежить на неправильно, скажімо так, або не має місця тут бути, наприклад, під час ведення бойових дій є такі випадки, коли будь-що, це може бути пачка з-під цигарок, зажигалка, може бути дитяча іграшка, цукерки. Вони всі розцінюються як вибухонебезпечні предмети, тобто до них не підходимо, не чіпаємо, одягаємо костюми і за допомогою спецзасобів ми вже можемо їх стягнути, перетягнути, хук-інлайн, там та сама кішка, подивитися, чи немає нічого з-під низу, а потім далі приступати до їхньої роботи. Вони всі складні, до кожної міни треба певний підхід і дотримання тих же самих заходів безпеки. Тобто, якщо ми бачимо навіть міну МОН, встановлену на розтяжці, спочатку ми дивимося, чи немає під низу з неї. Куди ведуть дроти, куди веде та проволока, куди воно що до чого. Нема такого, що я знаю цю міну, будову, вага, кількість вибухової речовини, кількість вражаючих елементів на цьому завершується. А плюс до того ворог підступний, він ці міни розбирає, взаді є місце для розбору цієї міни. І вони все одно, якби не хотіли, воно все одно ставить там певні загусенці. І вже дивимося, якщо вона вже хоч трошки там з другої сторони поцарапана, підтерта, то вже ці вибухонебезпечний предмет ми знищуємо на місці, так як від будь-якого там перевертання, нахилу, наклону, вона може спрацювати, детонувати і відбудеться вибух несанкціонований. Наприклад, якщо взяти до уваги міни протипіхотні міни наземної дії ПМНки, то вони йдуть в спеціально обладнані коробочки, вони зберігаються там 12 штук. Тобто, якщо ми знайшли одну, це вже 100% ймовірність, що є і інші. Так само міни ПФМ, вони розповсюджуються, дистанційно мінуються території за допомогою систем залпового вогню. Ураган, смерч, тобто їх в касеті там дуже багато. Якщо вже одна є, вона 100% там буде вже інша. Вона не мінується ручним способом, тобто людина, це супротивник не розкидує їх, це залповий вогонь, воно розкидує по всій території. З власного досвіду порекомендував би людям, які повертаються на деокуповані території, першочергово ходити тими стежками, які вже ходили люди. Тобто це може бути стежка, це може бути асфальтна або бурківка, яка має найбільшу
твердість, тобто асфальт, я б рекомендував в асфальту передувати. Якщо це не унеможливлює, то краще вже передуватись тими шляхами, по яких вже ймовірно колись ходили люди, аби ви бачите, що йдуть туди люди. Якщо люди повертаються вже в свої будинки, то краще зателефонувати на 101, на 102, щоб вибухотехніки перепровірили туди не приміщення, тому що в приміщенні на дверях, холодильнику, де можуть в іграшках, під диваном, на в будь-якому приміщенні можуть маскуватися ці вибухонебезпечні предмети. Після повної перевірки вибухотехніками тоді вже краще повертатись. Я в цілому їжджу зі своїм відділенням на деокупованій території. Ми перевіряємо лінії електропередач, газопостачання. От. І є такі дільниці, які ми дійсно можемо пройти, наприклад, за день до 10-15 метрів, тому що дуже багато всіяно ПФМ-ками. І це дуже, це ж і плюс трава, плюс все унеможливлює проведення якісних робіт. Тому що після нас підуть люди, підуть електрики, які будуть відновлювати електропостачання. Тобто є такі, наприклад, поля, які ми можемо трошки більше там до гектара прийти, тому що там видно, немає трави, немає ніяких додаткових перешкоджень. Є таке, коли трава висока по коліну, спочатку стригаємо траву, і тоді тільки починаємо рухатись. І то спочатку йде начальник розрахунку, далі йдуть сапери, і це йдуть по діагоналі, йде з відстані один від одного не менше 5 метрів. Дрони, вони побачать те, що на поверхні, те, що в ґрунті. Треба сканувати ґрунт. Це якщо вже є такі, то ми ще з такими не працювали. Бо міни маскуються, я вже говорю, так як може бути і 10-15 сантиметрів, можуть бути і до пів метра. Це треба дуже потужний дрон, і треба це велика територія, і це треба не один десяток, не одну сотню дронів. Тому що територія дуже забруднена вибухонебезпечними предметами. А плюс до того, щоб взяти акваторії, в акваторіях також ще перебуває дуже велика кількість вибухонебезпечних предметів. Люди будуть розмінувати, сапери, вибухотехніки, військові, всі будуть задіяні до розмінування тих чи інших територій. Але є ці різні шляхи вирішення питання стосовно розмінування, є технічне обстеження, технічне обстеження, тобто ймовірне ведення бойових дій, ймовірне, що виключить територію найменше забруднену, приділить увагу найбільше забруднену. Це буде розподіл сил, засобів, буде залучена багата кількість різних служб, так як працює на території України і приватні служби, і державні служби. В державних службах також багато саперів, це транспортна служба, ЗСУ, ДСНС, поліція, Нацгвардія, і в всіх підрозділах є сапери. Напевно, поділять на квадрат, це керівництво буде приймати рішення, поділить на квадрати, хто йому який квадрат. Хтось може, наприклад, доступ є до саморобних вибухових предметів, це поліція, вони більше, це їхній профіль. Тобто вони можуть займатися будинками, ми можемо займатися подвір'ями, прибудинковими територіями. Це буде якось логічно, щоб одні займалися і будуть логічний розподіл. Квартира за квартирою, це з першого під'їзд, підвала і до верхнього поверху, і все буде обстеження, все буде надано документи про акт виконаних робіт, яка квартира обстежена, який будинок, це все буде документально затверджено, зафіксовано, все буде. В столиці до сьогоднішнього часу навіть знаходять снаряди міни Другої світової війни. Тобто ці вибухонебезпечні предмети можуть очікувати на людину в будь-якому місці. Тобто акваторія, пляж, пішли за грибами, так само землі, вони, як я раніше сказав, що земля виталки. Тобто пройшло вже більше великий проміжок часу після Другої світової війни, вони це можуть знайти. Велика проблема, якщо вони захотять полізти до неї, це категорично забороняється. Краще городити, там, закласти гілками. Тобто, якщо йшли кудись в ліс, то це по-любому собою є якийсь пакет, пакунок. Його краще розірвати на ленточки, обгородити. Відразу не телефонувати на місці, краще відійти на безпечну відстань тим шляхом, яким вони сюди прийшли, до цієї міни. І позвонити також 101-102. Не чіпати, не перевертати, не розбирати, не дивитися, що там знаходиться. Вона в будь-який момент може спрацювати від будь-якої дії, тертя, удару, нагріву, будь усього. Україна є на даний час найбільшою замінованою країною в світі. Тобто це не на роки, а на один десяток років роботи по розмінуванню. Тому що міни, боєприпаси, які зараз на території України, вони дуже різноманітні, дуже нові. І багато закордонних, які допомагають, на превеликий жаль, нашому ворогу. Це корейські і китайські боєприпаси. На даний час заміновані найбільш небезпечні – це Харківська, Донецька, Луганська областях, де ведуться активні бойові дії – Запоріжжя, Херсонський напрямок. Це дуже велика кількість, якщо ворог щодня запускає каби. Слава Богу, що ці каби не спрацьовують. Велика кількість, є певна кількість, що вони не спрацьовують, наші сапери знають, як з ними поводитися. А якщо брати тих мін, які маскуються в землі, то це покаже гуманітарне розмінування.
Ми черпаємо досвід на це добре від закордонних держав, так як вони нам допомагають в плані розмінування. Вони нас навчають дещо в чому допомагають, дають деякі засоби пошуку. Наприклад, це були за кордоном, нам дуже хорошо допомагали інші військові з приводу пошуку. І дуже допомогли, підсказали, навчили пошук вибухонебезпечних самородних предметів. Якщо нам будуть допомагати закордонні партнери, у нас на даний час дуже багато працює Галатрас, Діджі, дуже багато приватних структур. І наскільки я чув, що Шеріф, також приватна охоронна компанія, теж хоче вести собі штат саперів. Якщо ці всі організації будуть допомагати, то будемо намагатися розмінити якомога швидше, щоб люди могли повернутися до своїх домівок і найбільш зробити безпечнішим життя українців.